Бабського. Все розпочалося із того, що я колись був на парі у викладача свого з механізації. Ми там здавали проекти, і я краєм вуха почув про якусь вікторину по місту. Мене це зацікавило, і я став допитуватись, що то є. Виявилось, що це була фотовікторина «Хто знає де». Тобто зашифровувалась якась фрагмент міста, і треба було на сайті підписати, де це знаходиться, як пояснити це туристу, або як незнайома людина може знайти цю фотографію. Я зайшов на цей сайт, захопився цією грою, і так ненароком вийшло, став чемпіоном. Наступний сезон також мені довелося виграти, а третій вже попросили не грати, щоб іншим учасникам була якась цікавість, бо буде явно переможець. Тому я на третій сезон допоміг в проведенні цієї гри. Після того було створено окремий сайт Сергієм Єрмаковим під назвою «Вічний Кам'янець». Також там, окрім вікторини «Хто знає де», почалися різноманітні екскурсійні подорожі, туристичні, краєзнавчі вилазки, сплави. Активне таке вийшло дозвілля. Було створено такі квести. Віталій Сіднюк був автором першого пілотного квесту, в якому передбачалося 5 завдань. Вони були пов'язані з історією міста. Перше завдання воно давалося на сайті. Після того треба було учаснику його розшифрувати, розгадати. І на місці, в історичній частині міста, треба було знайти цей об'єкт, на якому була захована підказка у вигляді папірця, який був захований у шпаринку між камінням. Тобто учасник повинен був його дістати, прочитати, зрозуміти, яке наступне завдання, його завернути і поставити назад в шпаринку для інших учасників, щоб могли пограти в цей квест. Так пройшло 2 квеста, після чого автор сказав, з певних причин він не проводив ті ігри, і по його прикладу я розробив подальші квести на сайті «Вічний Кам'янець». Він був присвячений Олімпіаді, один з них, яка перебувала у Лондоні 2012 року. Також були просто якби прогулянки для охочих туристів або просто любителів міста. Ось, в принципі, так, як я вийшов на квести. Хоча раніше ще до цих всіх проєктів я було на слуху і було таке модно, як нічні квести у місті, вони які проходили в суботу, в п'ятницю. Але в зв'язку з тим, що в мене не було автомобіля, і я не міг долучитися до тих ігор. Хоча, в принципі, по телебаченню інколи, коли зацікавлювався, цікавився такою тематикою, як екстремально-розважальні ігри. Зараз нам якби вдалося провести масштабний захід разом із фестивалем «Республіка» в особі Андрія Зоїна та Богдана Горбатюка, які до мене звернулися із розробкою побудовано на республіці, тобто графіті на малюнках. Подивився, подумав, які можна зробити завдання, так, щоб охопити яскраві графіті у різних частинах міста. Перший такий масштабний проект, я вважаю, вдався досить непогано. Приймало участь 11 команд, в яких складалося з 4-7 гравців. Перемогу здобула команда Freedom. Ми планували, що буде ще четвертий етап, але оскільки для наших громадян, наших квестерів, це було нове така гра, і вони трошки довго розмірковували над вирішенням завдань. Тому четвертий етап ми вважали, оскільки вже сутеніло, ми не проводили, і тому, хто вирішив, швидше складе пазл і прийде по наступному завданні, яке треба було скласти пазл і позвонити до організаторів, вони кажуть наступне завдання, і команда прибігає до того місця. Це виявилася Ратушна площа, зокрема пам'ятник туристу. Команда Freedom перемогла, оскільки вона перша прибігла до того місця. Чао. Ну, в общем, квест очень прикольный, на самом деле. Мы очень боялись, короче, что мы со своей командой вообще не разгадаем ничего. Первым заданием было заштриховать карандашом бумажку. Мы отстали, мы пошли вообще не в ту сторону. Но вообще сам квест очень динамичный, интересный и, ну, вообще все круто. В общем, очень круто. Остались только позитивные впечатления. Но, ну, в общем, потом уже, конечно, стало темно. В ужасе задолбались. 15 километров все-таки. Ну, короче, намотали 15 километров и пришли, к сожалению, шестыми. В общем, ну, мы хотим еще раз сходить, в общем, еще ждем новых этих. Мы уже говорили с организаторами, они сказали, что сделаем, как только, так сразу всех позовем. Все круто. На самом деле было действительно очень весело, очень интересные задания, не привык к таким заданиям.
так хоть и имел опыт игры в квест. Но, в принципе, очень довольно-таки интересно продумано и неожиданно, если честно. Окрім цього, цікавлюся також спортивним життям міста. Сам захоплююсь спортом, приймаю участь активно у настільному тенісі, футбол, волейбол, шахи, шашки. Являюсь навіть чемпіоном з певних видів. Також нам вдалося цього року започаткувати такий новий для України вид спорту, як бадмінтон. Ми провели змагання, чемпіонат до Дня фізкультурника. Зараз працюємо над цим, над популяризацією цього виду спорту. Окрім цього, у літку ми займаємося таким також незвичним видом спорту, як фрізбі або літаюча тарілка. Працюю з дітьми, трошки їх навчаю, щоб вони відлучалися від комп'ютерів, а більше проводили на свіжому повітрі. Також одним із таких захоплень, що зараз стало розвиватися, це велосипед. Нам вдалося побувати у Хмельничан на закритті велосезону, з ними навести партнерські зв'язки. Вони до нас приїхали через тиждень на закриття туристичного велосезону. Зараз в місті організовуємо такий як велофорум, де збільшуємо кількість велолюбителів, агітуємо за пропаганду здорового способу життя і екологічно чистого транспорту. Також цікавить мене, ну, як доля міста. Часто приймаю участь у таких екологічних акціях. Зокрема, підтримав проект Вікторії Желіховської «Чисті схили каньйону». Ми долучаємося також зі своїм сайтом, проводимо певні екологічні акції. На рахунок ідей, пов'язаних з містом, є такі певні розробки, щось зробити, як великі перегони, що були на телебаченні, або така популярна гра, як «Ключі від форту Боярд». В принципі, над цим будемо продумувати якісь такі схожі завдання або ідеї, будемо втілювати. Взимку полюбляємо кататися на лижах зі своїм товаришем, агітуємо також за здоровий спосіб життя. Можливо, вдасться зробити якийсь лижний марафон, якщо нам погода вдасться. Цього року буде сприятлива зима, як була попередніх років. Для усіх кам'янчан, а також гостей міста, хочеться побажати, щоб ви відвідували наш історичний край, щоб ви могли оцінити насправді, в якому місці ми живемо, його берегти, збагачувати, також не сидіти на місці, розвиватися, йти вперед, бути активним, долучатися до міських заходів, створювати якісь свої ідеї, об'єднуватись в своїх інтересах, доносити це до іншого кола людей. А також квестерам бажаю гарних завдань, легких, щоб вони гарно застосовували свою кмітливість, логіку, швидкість, думки. Слідкуйте за нашими подальшими оголошеннями і приймайте участь у наших квестах. З нами цікаво, з нами не будете нудьгувати. Понравилось то, что, ну, было... Все, я пошел. Путов.